Від сьогодні і аж до квітня щодня на одну годину з 15 до 16 перекриватимуть частину центрального проспекту Яворницького від вулиці Фабра до Воскресенської. Відповідно, зміняться деякі маршрути громадського транспорту. Усе через будівництво метро. Що думають про це народні експерти? Це буде дуже неудобно, дуже комфортно буде для жителів Дніпра. Буде неудобно дуже. А що, у чому незручності? Ну, будуть другі об'єднання, пробки будуть, мабуть, більше в місті за це. Не то буде дуже неудобно. А заради метро потерпите? Ну, потерпимо, а що ділять? Будемо терпіти, звісно. Коли метро добудують? Там який рік був? 2025, по-моєму, десь, так? Ну, це багато. Тому я думаю, це буде дуже складно. Люди будуть втрачати час. Тому що це, ну, будівництво не повинно зважати людям жити. Це буде перекрито у зв'язку з роботами метрополітену. На метрополітені теж. Багато городян кажуть, що це незручно. А ви особисто що думаєте? Ну, як для того, щоб було далі зручно, потрібно, щоб якийсь певний час було незручно. Потерпіть. Трішечки перетерпіти, все буде гарно. Я, в принципі, в центрі буваю рідко, тому. Но мне, например, метро не нужно. Я вообще считаю, его в центре не должно быть. Ну, я с левого берега, я метро взагалі не користуюсь. Езжу маршруткою, тролейбусом. Але часто тут їздите з центральною частиною? Тільки в справах. А що ви взагалі думаєте? Чи можна потерпіти і змінити маршрут заради важливої справи будівництва метро? Думаю, що так. Варто змінити маршрут, щоб добудувати метро. Скажу вам чесно, як житель Дніпра вже 50 років. Это метро, я считаю, ненужным в городе, в принципе, на правом берегу. Вот в принципе. Левый берег, пожалуйста, строй надземное метро, не хочу. Здесь оно не нужно. Ну, любой там геодезист, геолог, да, посмотри в архивы, поймет, что здесь граниты, воды. И просто нецелесообразно. Да, по желанию там какого-то нашего бывшего вождя это начало строиться. Сейчас это, ну, совершенно при новых технологиях абсолютно никому не нужна трата денег бюджетных. Звичайно, розв'язка в центрі міста і так дуже завантажена, тому таке двояке ставлення у мене. Ну, неудобно буде, ну а що робити? Будемо міняти маршрути, да, будемо міняти маршрути. Нічого страшного не відбувається, просто люди не привикли к новим перемінам, а переміни вже йдуть. Тому все, що я пожелаю людям, це приймати все, як приходить, легко. І якщо людина приймає легко, то он и живет, естественно, легко и счастливо. И ему никаких преград в этой жизни нет.